Я Богдан Григоренко, студент Одеського національного медичного університету. Наразі ми знаходимося на кафедрі клінічної імунології, генетики та медичної біології. На першому курсі здобувачі освіти вивчатимуть розділ «Медична біологія». Саме біологія – наука про життя, загальні закономірності існування та розвиток усього живого. В процесі навчання постають такі теми, як що таке ген, створення родоводу, аналіз та розглядання, які хвороби можуть спадковувати. У другій частині ми навчаємося розрізняти, які види паразитів будуть зустрічатися у клінічній практиці, незалежно від того, яким лікарем ти станеш. Мені дуже подобається, як проводяться заняття на цій кафедрі. З великим задоволенням вивчаю біологію.